нами на скайпі ще є Олег Синютка. Пане Олеже, до вас слово. Тобто, дивіться, все, про що ми говоримо, зводиться до того, що все-таки якісь от кардинальні кроки від влади, додаткові кроки, вони просто необхідні. А ви кажете про те, що опозиція зараз є в такому, знаєте, в позиції не тільки критики влади, але й готова якось допомагати, долучатися, щось робити. Тому давайте також думати про ті кроки, що можна зробити зараз, щоб якось достукуватися і до уряду в тому числі. Тому що все це, про що ми тут говоримо, це важливо. Як їм донести, що вони повинні це робити? Знаєте, дуже важливі тематики, які ми піднімали, тому що і коронавірус – це загроза життю кожної людини, і економічна рецесія, яка точно настане в Україні, а при неспроможності цієї влади вона буде надзвичайно серйозною. Але ми не зачепили ще одного запитання. Це питання, яке стосується національної безпеки. Тому що якщо українська влада далі буде продовжувати угодовську політику на догоду Кремлю і на догоду Путіну, якщо далі українська влада буде реалізовувати підписані Єрмаком домовленості, яким фактично визнаються окупаційні російські терористичні війська суб'єктом переговорів з державою Україна, то це буде набагато більшою небезпекою, ніж коронавірус і економічна криза. Бо коронавірус, він все одно пройде. Економічні негаразди, ми все одно з них виберемося. Але коли сьогоднішня влада здасть національні інтереси України і перетворить нас з вами на колонію Російської імперії, тоді яка різниця – коронавірус, економічна криза чи ще щось завгодно? Я переконаний, що українці не повинні за ширмою цих двох проблем не побачити оцю реальну загрозу російської експансії, який сьогодні потурає нинішня українська влада. Тому давайте зробимо все так, як ми зробили, щоб влада під виглядом коронавірусу не протягнула в турборежимі закон про розпродаж української землі, щоб вона не протягнула рішення про здачу українських інтересів на переговорах з країною. А як ми це можемо зробити? Як ми будемо це робити? Я переконаний, що це сьогодні залежить від кожного. І навіть от ми бачимо, що частина слуг народу, які, власне, складають монобільшість, і вони спротивилися цій політиці Зеленського-Єрмака і публічно виступили проти того, щоб іти на угоду з агресором і проти того, щоб з агресором укладати сепаратні домовленості. Я думаю, треба підтримати і цих людей, і нам всім проукраїнським силам займати дуже чітку і однозначну позицію. Жодного із здачі українських інтересів російському агресору. Дякуємо, Олег Синютка з нами був на скайп-зв'язку впродовж усієї програми. Дуже важливу тему справді підняв пан Олег. Давайте перед тим, як ми це обговоримо, цю потенційну зраду, послухаємо Єрмака, як він говорить про ці підписання документів в Мінську, де визнається ОРДЛО як сторона перемовин. А потім обговоримо. Отже, голова Офісу Президента, пряма мова. Ми взяли на себе зобов'язання узгодити декілька питань, а насамперед конституційну реформу в часті децентралізації і питання, що стосується місцевих виборів, з представниками, підкреслюю, щоб не було там потім інсинуації, яких домислів, які дуже часто ми бачимо останнім часом, з представниками окремих районів Донецької і Луганської областей України в рамках трьохсторонньої контактної групи. Тобто існує необхідність узгодження цих питань. Що ж відбувалося? Протягом всіх років єдиними представниками, які були присутні разом з Україною, ОБСЄ та Росією, в статусі спостерігачів, це були представники знову так званих ОРДЛО. Тобто українські громадяни, які вимушено сьогодні проживають на території, яка контролюється українським урядом, зовсім були позбавлені права мати свій голос і теж висловлювати свою позицію з цих питань. На останній зустрічі в Мінську
Учасники трьохсторонньої контактної групи заявили про необхідність створення консультативної ради. Ну, мені здається, що такі пояснення пана Єрмака може ще більше заплутати. Ну, дивіться, фактично 11 березня підписали якийсь документ і про нього не говорили. Про нього стало відомо якось там чисто випадково. Якщо в тому немає ніякої зради, то чому от вони на Банковій хотіли це приховати, а вже потім це комунікували, починали виходити і про це говорити? Руслан Кошулинський і Микола Савєлів також хотіла запитати. Отже, товариство, будьмо щирі. Тобто замінюється поняття ДНР і ЛНР, так звані, умовно кажучи, квазі-утворення. Російського формування, вони замінили ці три літери на ОРДЛО. Все, крапочка. Я думаю, що тут ні в кого немає жодної ілюзії, що жодна людина, яка зараз перебуває на окупованій території, не може у демократичний спосіб виставити свого представника, так зване ОРДЛО. Яким макаром? Яким макаром? Я закінчую, товариство. Тобто, звісна річ, це є розробка Російської Федерації для того, щоб вивести Російську Федерацію зі сторони агресора і ввести в перемовний процес, умовно кажучи, внутрішнього конфлікту, якусь територію, яка не погоджується з центром, і перевести це в внутрішній конфлікт України. Що це до чого це призведе? Це призводить до того, що тепер виявляється Російська Федерація, це вже не є агресор і не є сторона, яка окупувала наші території, а це якісь є люди, які не вважають за доцільне жити за певними правилами української держави на території Донецької, Луганської області. Це продовження так званих мінських домовленостей, які є лише домовленості і не несуть для України жодного законодавчого основи. Більше того, це порушує низку українських законів, які вже чітко виписані є в українському законодавстві, про те, що Росія є агресор, а вона себе забирається. І ще й зовнішня причина, зважаючи на те, що вже Європейський Союз, Сполучені Штати Америки можуть розглядати тепер Російську Федерацію як одного з представників групи мінських домовленостей, або, скажімо так, це вже паризьких домовленостей, хіба що так. Тобто зовнішнього спостерігача. Це пряма зрада національних інтересів. Роман Фетиняк, що ви думаєте про цей документ підписаний? Тому що, ну, все-таки те, про що і Олег Синютко казав, що були слуги народу, які писали ціле звернення, вони також не розуміли, що це за документ і чому він з'явився. Тобто є всередині навіть вашої команди якесь не до кінця розуміння. Ну, дивіться, по-перше, в якому вигляді це подавалося в соціальних мережах, мережі інтернет, однозначно, що всі два разумні люди є противниками цього, так? Декілька пунктів. Перше, найголовніше, перший такий декларативний документ, який протокол, поки що не має жодної юридичної сили, він якби не був підписаним окремими особами, він не набуває ніякого офіційного статусу. Так, це є перше найголовніше. І, в принципі, та консультаційна рада, про яку говорилося, це є швидше взялася як рада, яка буде в межах якраз оцієї підгрупи. Так? Тобто це не говорить про те, що будуть урівняні і на міжнародному рівні представники оцих так званих ОРДЛО, про які ви говорили, урівняні з представниками України. Так, це є дуже важливо. Що стосується цього документу, проти чого виступають, в принципі, переважна більшість партій «Слуга народу», так? І це якраз пункт 2 і 3, де йдеться про те, що там йдеться про те, що потрібно урівняти кількість представників України і так званих ОРДЛО. Так? Тому що ми розуміємо, що вони будуть самостійно підбирати представників, і не виключно, що там будуть маріонетки Кремля і безпосередньо люди, які будуть намагатися все-таки схилити нас до того, щоб в Конституції були закріплені якраз цей статус окремих районів Донецької і Луганської області. І це є важливо, і проти цього, і точніше, за це Рада в жодному випадку не проголосує. І ще один дуже важливий момент. Ми можемо закидати на сьогоднішній день президенту... Це те, про що Росія фактично просила, і ми на це погодилися. Тобто, знову ж таки, говорилось про цей пункт 2 і 3, в жодному випадку Рада за це не проголосує. Ще один дуже важливий момент. Ми можемо закидати президенту Зеленському будь-що. Можемо йому закидати зв'язок з олігархами, з Коломойським, далі тому подібне. Це ми вже все давно прийшли під час виборчої кампанії. Ні в якому разі ми не можемо цій людині закинути те, що він хоче здати наші національні інтереси. І це було доведено під час нормандської зустрічі. Микола Савєлєв посміхався.
Іронічно, значить, напевно. Розумієте? Ви ж розумієте, що Єрмак не сам поїхав на ці перемовини, і ви бачили цей документ, як може подивитися, в правому куточку стоїть підпис Єрмака, і написано «Согласен». А ти хто такий, що ти согласен? В тій же ж студії дебатувалося коли ще на попередні питання, ну що ми так довго багато говоримо про Єрмака? Ну, там Єрмачок, диви, согласен, так? Що ми скільки говоримо про Єрмака? Хто то такий? Це звичайний писар, який ні на що не впливає, який не впливає на політику України, який, а ні, з'ясувалося, що впливає. Ви ж розумієте, що це не особиста ініціатива Єрмака. Це реалізація, дивіться, скільки народу підписалось. Це реалізація певних домовленостей. Якщо ми говоримо про нормандський формат, то я думаю, що це домовленості, які були досягнуті на переговорах Зеленського з Путіним. Правильно. Вони намагаються, тут пролунала фраза, на яку мало хто звернув увагу, щось намагається Єрмак сховати за словесами. Він сказав, ви знаєте, не були представлені представники тих територій, які перебувають не під окупацією. Можливо, вони хочуть ще ввести для того, щоб завуалювати. Ну, ще раз можемо послухати, що сказав Єрмак. Трошки не так. Ну, ми можемо. Можливо, вони намагаються для того, щоб завуалювати реальну зраду, про яку говорив Руслан. Реальну зраду. Це зрада українських інтересів. Ми читаємо ці пункти і тут же говоримо, Єрмак пише согласен, а представники партії Зеленського кажуть, та воно ніколи не буде в Верховній Раді проголосовано. Це знову ж таки пробний камінь, так само, як і пробний камінь, коли пробували зробити платформу примирення, яку організовував Сивоха, нагадаю, радник Зеленського по ОРДЛО, на безплатній, очевидно, основі, і ніхто навіть не здає питання, а за чиї кошти пробував Сивоха це організувати? І чим це? Вони побачили, що не пройшло з Сивохою. Документ теж попав в пресу, я думаю, не просто так. Його не Єрмак викинув. Хтось, очевидно, або якісь розвідслужби інших країн, або ще хтось нам допоміг, що він попав в пресу цей документ. Не пройшов цей документ, тоді зіграємо трошки назад. Не пройшов Сивоха, зіграємо трошки назад. Не пройшла вода в Крим, давайте відтягнемо трохи назад. Тобто готується реальна, поступова і повна зрада інтересів України, тому що головне питання, чому цей документ готувався, кров з носа Зеленському треба виконати домовленості з Путіним і провести вибори на території ОРДЛО. Будь-яким чином. Він пробує впіхнути невпіхуєме, і поки що воно йому не проходить. Зараз будуть застосовуватися якісь інші механізми. Ну, поки що зараз всі сконцентрувалися на коронавірусі, але я думаю, що ще настане момент, коли ми знову побачимо якісь нові комбінації. Пан Мирний, я так розумію, у вас є відмінна. Трошки не так, каже пан Олександр. Хотів допомогти пану Руслану. Ви можете знову-таки вивести цей документ. Ви всі пішли не тим шляхом. Ви правильно звернули увагу на фразу, просто неправильно її прочитали. Пан Єрмак дуже чітко сказав, що в цю групу він пропонує включити представників з тих людей, які вимушено зараз проживають на території України і які жили на території ОРДЛО. Так я вам нагадую, що Сівоха вимушено зараз проживає на території України, бо він з Донецька. Ви зрозумієте, що я перше, що хочу сказати, що я взагалі не сумніваюся на сьогоднішній день в намірах пана Зеленського бути президентом саме України, а не губернатором Білорусі. Але я розумію, що біля нього є люди, які готують документи і які можуть грати в свою гру, а пан президент просто може не розуміти, що його використовують в тему. Тому що от всі ті підписи, вони нікуди не подінуться. Буде представників і Донецької області на переговорах, але ще з'явиться ще один підпис від представників тих людей, які вимушено зараз, ви вслухайтеся, вимушено проживають на території України. Тобто українці, які вимушено проживають на території України. Ну, звучить просто унікально. Розумієте? І ці люди, такі як Сивоха, які вимушено проживає, такі як інші, які будуть наповнювати цю групу, а Сивоха я не вірю, і я вважаю, що ця людина, це реально пряма людина, яка прямо зраджує інтереси України і знищує імідж нашої країни. І їхній голос ще туди додається. І подивіться, скільки там нас. Второй президент України Кучма, ну можна сказати, що це нас. А далі що? Спеціальний представник Росії, Донецька область, Луганська область, це всі проти нас і нейтральний представник ОБСЄ. Ще туди, є питання завжди. Ще туди додаються тепер представники, які вимушено проживають на території України, і картина має. Микола Савельєв, то давайте. Так Єрмак же ж туди поїхав не на піаніно грати.
Ви ж розумієте, що але Зеленський... Але ви просто уважно слухаєте. Не треба. Зеленський, ви вважаєте, що Зеленський не бачив цього документу? Секундочку, я не вважаю, я повторюся. На сьогоднішній день я вірю в те, що Зеленський хоче бути і є президентом України, і хоче бути. Але повторюся, короля грає свита. Я прекрасно розумію, як можна підготувати документи так, що ти будеш абсолютно впевнений в тому, що ти робиш правильні речі, і в результаті ти можеш здати країну. Я не вірю в доброго царя і хитрих бояр. Це не та ситуація. Зовсім не та. Ярмак поїхав за погодженням з президентом підписувати певний документ, який він він просто так зібрався і каже: я з'їжджу з тобою. Я з'їжджу, я не договорив. Так. Ви не любите, як вас перебувають, я не люблю, коли мене перебувають. Він, я просто так з тобою з'їжджу в Оман, зустрінусь там з певними людьми. Ми не знаємо на сьогоднішній день з ким, так? Тому ми не будемо кидати голослівних звинувачень. А потім я просто так з'їжджу, де представники ОРДЛО підпишуть певний документ, а ти про це, напевно, не знаєш. Це байка, розумієте? Байка, якою нас зараз пробують нагодувати, а вона не проходить. Я просто хотів сказати, що я ніколи не оперую словосполученнями. Я думаю, мені здається, мені би хотілося. Я завжди кажу, я знаю або я не знаю. От я не знаю. Не знаю, чого поїхав президент Зеленський в Оман і з ким він зустрічався. Я не знаю, чи Єрмак поїхав за завданням Зеленського, чи за завданням ФСБ. Чи він за завданням ФСБ, чи він з казаком, з представником Російської Федерації, грає свою гру, в якій Зеленський буде поставлений перед фактом. Тому я не можу стверджувати нічого. Повторюсь, я на сьогоднішній день кажу те, що кажу. Я вірю в те, що він хоче бути президентом. Якщо б цей документ вийшов від Зеленського, я б теж став на вашу точку зору. А оскільки він вийшов з інших джерел, тоді ви я подумав. Студії, це нормально. Давайте підсумовуючи слово. Роман Феденяк, ви як? От які ваші внутрішні відчуття? Ви як представник президента тут на Львівщині. Вас дивляться люди, вас дивиться аудиторія, і вони хочуть розуміти. Ви довіряєте голові Офісу президента? Вас не виникає сумнівів оці підписані документи? Дивіться, з самого початку, ще коли була виборча кампанія, я був довіреною особою Володимира Зеленського по одному з виборчих округів. Так? Саме тому ви тут. Я знаю особисто цю людину, я розумію, що ні в якому разі не будуть здані інтереси. Що стосується певної кадрової політики і в Офісі президента, і в партії, і в уряді, мені дуже важко коментувати тих чи інших осіб, оскільки я з ними особисто є незнайомий, і мені важко коментувати якимось чином, як вони ведуть міжнародну політику, так? І їх як експертів, в принципі. Тому мені важко на це запитання зараз відповісти. Я вірю в те, що президент, який сьогодні очолює нашу державу, ні в якому разі не здасть країну. І ці пункти, про які я говорив, вони ні в якому разі не будуть проголосовані Верховною Радою, в тому числі і партією «Слуга народу». Ви вірите, але не знаєте, як пан Олександр. Пан Руслан Кошулинський, Петро Адамик, коротко підсумовуємо цю тему і ще завершимо тим, з чого починали. Я переконаний, що в великій політиці це вже велика політика, вже іграшок дитячих немає. Добре чудо, добре підготоване чудо. Все чітко, всі знають, хто, де, коли, на які кроки, що має бути зроблено. В цьому документі чітко написано: повномочний представник окремих районів Донецької області. І підпис, і людина. Це людина з ДНР. Це та людина. Просто не написали ДНР, як вони писали, а написали іншими словами. Точно так само з Луганської області. Тобто це є гра. Гра для того, щоб забрати важкі слова для нас. Ми розуміємо, що це є квазіутворення Російської Федерації ДНР, ДЛНР, які вони розкручували. Вони забирають це словосполучення і ставлять умовно красиве назву ОРДЛО, окремі райони Донецької, Луганської області, щоб зняти умовно навантаження. Але ОРДЛО це ж попередня влада ще запропонувала. Саме це так, не взяли, саме це так, це так звані мінські домовленості. Зауважу, вони нічого не важуть. Мінські домовленості — це не документ. Їх ніхто, умовно кажучи, ні Верховна Рада, ні президент, ні минулий, ні сучасний не підписували. Це є домовленості, усні домовленості. Є тільки закони, які мають підпорядковуватися всі громадяни України. Чому тут це вказано? Це означає гра Путіна для того, щоб впихнути так звану свою гру, яка називається федералізація країни, запихати ці території у відповідності до домовленостей, підписаних в Мінську. І чули зі всіма напрямками, які там є. Ось і вся гра. Петро Адамик. Я думаю, перше, ми це не минуло так незаміченим, тому що Львівська обласна рада, Львівська міська рада дали свою оцінку тим майже одноголосно. Тобто
просто були відсутні, може, депутати. Всі одноголосно сказали, що це не підходить та громаді Львівщини. Це перший момент. Думаю, що таким чином оці заяви, думаю, це було один з обов'язків було, пам'ятаєте, новоспеченого прем'єр-міністра пана Дениса, нашого земляка, про Галя. Воду. Про... От я ж питаю прізвище, це ж наш земляк, правда. Про воду в Крим. Так? Це є от тестують суспільство українське на той один поріг, великий та, ланцюжок що, різних подій. Скільки політика – це мистецтво можливо. От наскільки можливо цьому суспільству там продати цю ракову пухлину там в вигляді тих земель, там ми так вже бачимо. Вони максимум, що Росія на сьогоднішній день не може себе утримувати. Правда, ми бачимо, тому що в них теж економіка це є. Експорт, правда, і експорт енергоносіїв, які на сьогоднішній день, не користуючись попитом, впали вниз. Але ми знову підемо тоді вже досі, вже такі дебрі. Тобто це є такий тест суспільства українського, наскільки суспільство українське дозволить здати інтереси українства. От так. Я по-іншому це не можу говорити. Я думаю, що ми маємо стояти, власне, на сторожі цих інтересів і не давати навіть шансу, що такі можливості будуть зреалізовані. А зреалізувати це може тільки Верховна Рада України шляхом закону. В цій студії точно ми будемо стояти на цих умовах тільки так і постійно про це говорити. Маємо ще скайп-лікаря, інфекціоніста зі Львова, щоб зрозуміти, яка ситуація в нас, скільки є хворих. Доброго вечора вам, Таміла Алексенян, завідувач 4-го діагностичного відділення Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні. Пані Таміло, скажіть нам, будь ласка, яка ситуація у Львові, скільки є зараз в інфекційній лікарні потенційно хворих на коронавірус? Чи комусь підтвердили цей діагноз, комусь, можливо, спростували? Кажіть, що є. І от нам цікаво, вже протягом кількох днів нам кажуть про потенційно нібито хворих чи не хворих. Чому так довго визначають, чи ці люди мають цю інфекцію? Добрий вечір, шановні громадяни. На сьогоднішній день в інфекційній лікарні знаходиться 28 пацієнтів. Це люди з підозрою на зараження коронавірусом. На сьогодні є у двох пацієнтів відповідь, що вони не заражені. Це пацієнти, які поступили на минулому тижні. У нашому відділенні знаходиться 18 пацієнтів. Вони поступали, починаючи від понеділка. На сьогоднішній день нікому з них аналізи ще не поступили. Їх виконує лабораторія в Києві. Ми забираємо взірці від кожного пацієнта при поступленні, відправляємо їх в обласний лабораторний центр і вже вони тоді до Києва. А який стан? Дуже важливо, я перепрошую, у нас мало часу. В якому стані оці 28 людей, які знаходяться, який стан проходження хвороби, яку підозрюють, що вона може бути коронавірусом? Стан цих пацієнтів в основному задовільний. Є кілька пацієнтів, які важкі по супутній патології. Це онкологія і аутоімунні захворювання. Стан решти пацієнтів наближається до задовільного і задовільний. Пані Таміло, а скажіть, будь ласка, а ці експрес-тести, які закуповувала міська рада, Андрій Садовий, міський голова, про це говорив, що в нас є експрес-тести. Чому вони не визначають? Чи вони визначають, а ми в Києві підтверджуємо? Яка ситуація з цим? В лікарню швидкої допомоги на Тополі, за моєю інформацією, були закуплені тести. 5 з них були передані до нашої лікарні. Один тест використаний для пацієнтки, яка була скерована. 4 тести є. Чому їх не використовують? Тому що це швидкі тести. Якщо навіть тест буде позитивний, треба робити повторний. Але вони не будуть ще валідними. І треба все одно робити ПЛР. Тобто той аналіз, на який ми відправляємо до Києва. Тобто сьогодні їх поки що зберігають ці тести. Але вони ситуацію не врятують. Дякуємо вам, дякуємо за цю інформацію. Це була лікарка з інфекційної лікарні. Ми вже мусимо завершувати наш ефір на телеканалі НТА. Все вже буквально виходимо з ефіру. Відразу після цієї реклами буде Тетяна Юркевич, акцент. Там голова з департаменту охорони здоров'я, людина буде з нею в інтерв'ю, можливо, розкаже більше, пан Васько. Так, ми з вами прощаємося, спішимо вже, тому на такій ноті завершуємо. В інтернеті ми ще є.